Андрій Рікота, депутат міської ради, і те, про що говорила Яна, про призначення 8-го заступника Андрія Садового. Депутати реагували на це і зрозуміло, що, знову ж таки, його людина, людина, яка була в його партії «Самопоміч», народним депутатом, з'являється і тепер куруватиме якийсь от напрямок бізнесу. Наскільки це прийнятно? Таке враження, що Андрій Іванович чергово збільшує кількість чиновників, які є навколо нього. І одна з основних задач – це формування, напевно, передвиборчого штабу. Я сумніваюся, що ці люди будуть займатися допомогою бізнесу. Ми бачимо такий майже нульовий показник за останні кілька років по інвестиціям. І тому зараз давати ще одного працівника, який нібито буде керувати, в тому числі інвестиції, ну, виглядає так малоперспективно. Тому це збільшення команди передвиборчої. На жаль, ви знаєте, ну, я не бачу розуміння щодо стратегічного розвитку міста в діючої влади на 10-20 років наперед. І фактично хочуть так на швидку руч зробити таку гарну картинку, незважаючи на всі інші такі системні проблеми в місті, працевлаштувати людей, які працювали в Верховній Раді. І, ну, фактично така свого роду мильна бульбашка, яка має покривати всі недопрацювання теперішньої влади в місті Львові.